Привіт, мої дорогенькі. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні на заняття завітав. Зайчик, пустунчик. Він скажеться, що дуже часто хворіє. Як ви гадаєте, чому? Він зовсім не піклується про своє здоров'я. Навчимо зайчика піклуватися. Давайте йому розповімо, як доглядати за своїм тілом. А чи знаєте ви, як називаються частини тіла? А зараз перевіримо. Погляньте на ось цю дівчинку. На неї показані стрілочками частини тіла. Треба правильно назвати їх назви. Молодці! Але знати будову тіла замало. Що потрібно, щоб наше тіло було здоровим? Треба займатися фізкультурою. Зранку робити зарядку. І тоді ми будемо сильними і дужими. Фізкультура, вона завжди дружить з усмішкою. А щоб була гарна усмішка, потрібно мати здорові зуби. Що для цього потрібно робити? Погляньте на ось цю таблицю. У ній є предмети, які корисні для наших зубів, а також які приносять шкоду. Уважно погляньте і оберіть, які предмети необхідні для наших зубів. Зубна паста, яблуко, торт, горіхи, зубна щітка, зубна нитка, зубочистки, цукерки, морква. Ви впевнені, що ви правильно обрали? Якими предметами ми можемо почистити наші зуби? Які нам необхідні, як вітаміни? Які несуть небезпеку для наших зубів? Молодці! Діти, погляньте, яка красива квіткова галявина. Влітку на ній живе наш зайчик-пустунчик. Скільки тут запашних квітів? А що нам допомагає розрізняти запахи квітів? А навіщо потрібен ніс? Як правильно треба дихати? Чому? Якщо ми будемо дихати ротом, що може статися? На цій квітковій галявині дуже свіже повітря з цілющими пахощами. Пропоную вам виконати вправу дихальну. Ми будемо вдихати носиками, піднімати ручки. Ось так. А коли опускаємо ручки, присідаємо, видихаємо ротиком. Ще раз. Молодці! Квіти, вони не тільки приносять нам красу, а ще й мають лікувальні властивості. Їх ще можна назвати лікувальні, лікарські. А як їх використовують? Влітку, коли вони квітнуть, їх збирають, потім сушать. А з сушених квітів заварюють лікувальні або цілющі чаї. І тоді вже їх п'ють. Дітки, крім квітів, на полянці у зайчика ще дехто живе. Хто це? Так, це пташки. А що нам допомагає чути пісеньку пташок? Вушки. А які звуки неприємні для нашого слуху? Дуже гучні і
сильні, які можуть пошкодити наш слух. А як слід берегти слух? І зайчик теж буде піклуватися про своє здоров'я. Ми його з вами навчили, як доглядати за своїм тілом. Щоб росли усі ми дужими і не будемо до себе байдужими, а здоров'я будемо берегти. Ми з зайчиком прощаємося з вами. Пока!